Боягузи не грають в хокей. До тридцятки найкращих юних гравців України потрапив і хлопець з Луцька. Тепер він у збірній України з хокею. На тренуванні майбутньої зірки побувала наша знімальна група. 4 роки тому все почалось з простої цікавості, а вже сьогодні 12-річний Артем Сак потрапив до складу дитячої збірної України з хокею та до тридцятки найкращих юних хокеїстів країни. У школі така реклама проходила, і сказали, прийдемо, попробуємо. Ну, прийшли, попробували. Ну, і потім так вже ходити почав. Мені не важко було, тому що я вже вмів на роликах кататися і вже майже таке саме. Сором'язливий хлопець не вважає себе зіркою в клубі, адже для нього хокей – це командна гра, де важливий кожен гравець. Ну, команда – це є мої друзі всі. Чи завтра їх буде тобі? Ні, я думаю. Як вони сприйняли ту новину, що ти потрапив до збірки? Ну, молодець, добре. Ну, такого нічого не було. Як ти думаєш, чи зміниться твоє життя? Ні. Зараз хлопець активно тренується та разом з хокейною командою «Спарта» бере участь у всеукраїнських змаганнях. Щиро радіють за Артема і друзі по команді та бажають хлопцеві нових здобутків, адже кожен з них мріє стати професійним спортсменом. Удачі, щоб він там добився успіхів в кар'єрі. Чи плануєш ти також потрапити до кращих гравців українського хокею? Так. Навесні буде відбір збірної України 2008 року. Ну, щоб досягав всього в хокеї, щоб дуже багато забивав і щоб в нього все збувалося. Більше трудолюбія, тому що на тренувках він деколи лінтює. Лінтяй такий. Але на ігрі нормально грає. Взагалі, що найголовніше в хокеї? Команда. Вже незабаром Артем буде змагатись у складі збірної вже на міжнародному рівні. Тренер команди Євгеній розповів нам, як саме Артем потрапив до збірної України та зізнався, що пишається своїм вихованцем. Всім тренерам було вислані запрошення дітей, щоб вони поїхали на відбір. І, в принципі, діти, які могли поїхати, які мали час, які мали гроші в першу чергу, в принципі, і поїхали на відбір. Там було, якщо не помилялось, 83 дитини з їхнього віку. І відібрали з них 24 дитини. Чи багато вихованців вашого клубу потрапили за час існування до збірної? Ну, поки що один. Тобто Артем є тим одним? Є першим, так. Гра для справжніх чоловіків. Вітаємо Артема Сака, бажаємо йому лише перемог. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.